Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гарашчук. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Як виявилось, захищати дітей у мирний час дуже легко і весело. А коли приходить справжня біда, тоді ми, дорослі, починаємо губитися. Сьогодні, 1 червня, переважно в цей час батьки вже пакували валізи і готували дітей до виїзду до Херсону або до Одеси, щоб вони погрілися під сонцем, вдосталь накупалися в морі, поїли вітамінів з абрикосів та кавунів. На превеликий жаль, цього року там буде тишина. Дитячого сміху там сьогодні лунати не буде. Натомість той край, я маю сьогодні, зокрема, Херсонщину, наповнений великою тугою, скорботою, болем і тривогою. А разом з ним і ми теж. Сьогодні в моїй студії Оксана Глєбушкіна, громадський діяч, виконавчий директор центру «Нова генерація», яку називають голосом Херсону. Незважаючи на те, пані Оксано, я щиро вас вітаю в нашій студії, що ви 2 травня покинули свій рідний край, 8-го опинилися вже в Івано-Франківську, дорога ваша була довга, ви нам, можливо, розкажете, чому. Однак ви не залишаєте зв'язок зі своєю землею, і ви тісно співпрацюєте з людьми, які там сьогодні живуть, і ви знаєте все. І тому, звичайно, саме тому ми вас сьогодні запросили до нас. І моє перше питання, зважаючи на те, що сьогодні Міжнародний день захисту дітей, доля діток, 60 чоловік, зокрема, наскільки мені відомо, в 20-х числах травня були вивезені. Їх знайшли в підвалі однієї церкви і вивезли за межі Херсонщини, можливо, і навіть і за межі нашої держави. Чи знаєте ви щось про долю цих діток? Так, я знаю, їх не вивезли, але ризик такий є, і про це зараз намагаються голосно говорити всі, хто може впливати на правозахисні рухи, на міжнародні рухи, тому що їх просто повернули в той заклад, з якого їх евакуювали. І тепер, знаючи, окупанти вже відвидали цей заклад і налякали дітей і вихователів, які сумлінно виконують свій професійний обов'язок, захищають дітей, вони віддано, ну, фактично себе зараз, своє життя, да, принесли, не в жертву, але присвячують своє життя тому, щоб захистити цих дітей. І зараз якраз ми цю ситуацію задокументували і передали для того, щоб це, ну, відслідковували, щоб не дати їх вивезти, що це буде злочин. Але сам факт того, що вони знайшли цих дітей і повернули в той заклад, який наразі не є незахищеним, вони мають туди відкритий, знаєте, доступ, вони можуть щодня приходити, і насправді такий ризик постійно є. І навіть в майбутньому можуть навіть ними прикриватися. Звичайно. Дуже часто це застосовують. Всі діти, які зараз залишаються на окупованій території, на жаль, ми не можемо точно сказати, яка це кількість дітей, але ті діти, які не змогли виїхати з батьками за межі Херсона, вони є потенційно тими, ким можуть прикриватися, тих, кого можуть використовувати. І навіть, ви знаєте, цинічні оголошення по громадам Херсонської області були розвішені 5 днів тому, де окупанти разом з колаборантами запрошували на свято захисту дитини. Розумієте? Тобто спочатку вони вбивають наших дітей, а потім вони запрошують на свято, де вони хочуть запропонувати бульбашки, аніматорів і щось інше, щоб просто створити картинку, що всі щасливі в окупованій території. Ви знаєте, цьому цинізму вже просто важко навіть дивуватися. Я кажу, вже ні емоцій немає, нічого, ми просто вже холодним розумом це все сприймаємо, вже реагувати просто немає сил. Продовжуючи тему дитячого, я би, звичайно, хотіла би зачепити і школярів, тому що Івано-Франківський і взагалі діти України вже пішли на канікули. Наскільки мені відомо, територія Мелітополя, напевно, частина Запоріжжя і Херсон, напевно, теж, дітей примушують зараз ще цілий місяць навчатися, щоб досягнути російської програми, щоб уже з 1 вересня вони почали повністю вчитися за російською програмою. Ви знаєте, весь цей час, коли ми залишалися в окупації, ми стежили за розвитком подій в Мелітополі. Тому що для нас це і в наших генічних каховках, які були окуповані з самого початку фактично. І ми знали, що сценарій, який впроваджується там, через тиждень-два може бути застосований до нас. Тому в Херсоні ми маємо трошки іншу ситуацію. На щастя, вони не можуть управляти містом.
настільки, наскільки їм це вдається в Мелітополі, в Каховці, за рахунок кількості населення, за рахунок масштабу самого міста. Херсон більший, ніж Мелітополь і Каховка, Генічиськ. Школи майже 60, навіть більше. Це не 3-5 шкіл там, де вони є, і там, де встановлювати режим набагато легше. Тому для того, щоб уникнути ситуації, коли на дітей можуть вплинути і на вчителів, і примушувати переходити на програму російську, у нас був завершений навчальний сезон 30 квітня. Зараз навчальний сезон в Херсоні не відбувається, але і в області також, насправді. Але спроби їх вмовити, іноді примусити вчителів і дирекцію шкіл на співпрацю, вони є. І підтвердження цьому є нещодавна зустріч з керівниками шкіл, з керівниками позашкільних і дошкільних установ, де окупанти разом з тими самопроголошеними новими керівниками області намагались запропонувати переходити на російську навчальну програму, бути готовим перейти на неї з вересня, скласти перелік необхідних ремонтів, робіт, тому що ніби заплановані в бюджеті Росії на це кошти, і Херсон буде за рахунок цих коштів покривати. Розумієте? Да. І коли наші освітяни, за що я дуже поважаю їх позицію, запитали, чи це є примус, чи це інформація, сказали, так, ми вас інформуємо. Тоді ми хотіли би покинути це приміщення, і частина більша представників освітніх закладів встали і вийшли. Пані Олександрівно, ми розуміємо, що ті, хто вийшов, а потім, можливо, з часом виїхав, у них одна ситуація. А ті люди, які вийшли, але залишилися жити там, а життя потребує їжі, так? Воно потребує коштів. Люди, напевно, через деякий час, якщо вони ще довший час будуть в окупації, вони змушені будуть йти на співпрацю з ворогом. Саме тому ми зараз виходили на Міністерство освіти зі своїми зверненнями, підключаємо різні канали, щоб все ж таки, і я на зв'язку з директором департаменту освіти нашої Херсонської міської ради, з якою консультуюсь щодо того, яка є ситуація. І ми написали ряд тих заходів, які би могли здійснити, хоча би шукати ті рішення. Розумієте, зараз такий час на окупованих територіях не можуть бути застосовані універсальні рішення від уряду. Ну, не можуть, тому що їх треба шукати. Що зараз могло би підтримати вчителів і захистити їх від співпраці з окупантами? Гарантована оплата роботи в незалежності від навантаження, в незалежності від того, чи будуть сформовані навчальні класи, сітки, і 27 учнів будуть в класах, чи ні. Щоб просто держава Україна могла їм виплачувати гроші за те, що вони зберігають цю позицію, за те, що вони не йдуть на співпрацю. Тоді би люди економічно були захищені. Але є тоді інше питання. Сьогодні там ще ходить гривня, наскільки мені відомо. Так. Навіть відомо, що солдати намагаються продавати своє горюче за гривні, щоб купувати собі їжу, але ми ж не знаємо, що через деякий час, може, туди зайде російський рубль. Ви знаєте, ми не можемо прогнозувати ситуацію по Херсону взагалі ніяк. І це от в складній ситуації по Херсону, мені здається, що ані окупанти не можуть спрогнозувати. Те, що вони бравують, що вони тут надовго, воно так швидко, швидко змінюється після того, як наші ЗСУ починають наближатися до міста, що мені здається, сам факт, що вони навіть отримують гроші у гривні, свідчить про те, що навіть якщо вони заяву зроблять про те, що в обіг війде рубль, це не буде реалізовано так, як було в Генічиську. Вони місяць тому анонсували, навіть більше, ніж місяць тому, вони в квітні, на початку квітня анонсували, що буде ходити рубль і розплачуватись будуть всюди, і в економіку буде введено в обіг виключно рубль. Досі в Генічиську люди розплачуються на базарі і в магазинах гривнями. Так, є деякі, хто продає і просить розрахуватися рублем, але це не та ситуація, коли так швидко, автоматично можна перевести. В Херсоні буде так само. І тут критично важливо не відмикати банківську систему від української системи, залишати цю можливість людям розраховуватися картками, бо це ще є доступним, здійснювати платежі, використовувати Приват-24, бо я мушу вам сказати, що та диджиталізація, яка була зроблена, фактично вона нас врятувала, бо вони не можуть отримати доступу, вони, я маю на увазі орки, не можуть отримати доступу до інструментів управління, коли є цифрові підписи, коли є платежі електронні, вони шукають
паперові версії, щоб печатки живі, а їх не треба для того, щоб здійснювати врядування, розумієте? Тому дуже важливо залишити можливість херсонцям мати доступ до банківської системи, принаймні з боку уряду не має бути зроблена якась зупинка. Виплачувати, не робити затримки, знаходити шляхи, щоб виплачувати і не затримувати виплати лікарям і освітянам. І придумати той механізм, знайти додаткові гроші, можливо, зробити додаткову програму, щоб це були, як знаєте, додаткові соціальні виплати людям, які залишаються на окупованій території. Пані Оксано, дуже багатьох людей виникає запитання, чому Херсон так швидко здався? Наприклад, Харків по сьогоднішній день відстоює свої позиції, хоча це надзвичайно складно. А Херсон, який для багатьох доволі такий патріотичний край, там дуже багато етнічних українців живуть, які люблять свою державу, які знають свою мову і люблять свої пісні. Чому раптом так швидко він був здан? Мені дуже важко відповідати на це питання. Мені не хочеться бути тим, хто виносить вирок. Я думаю, що це має бути обов'язково розслідувані і мають бути покарані. Три складові, які лунають постійно. Це халатність, іноді навіть тупість і зрада. Це три причини, за яких відбулася така швидка окупація Херсонщини і Херсону. І я думаю, що у кожного з трьох складових є прізвище. І це має бути встановлено. Я думаю, що є недооцінка в цілому прикордонного регіону з боку влади. Така близькість до Криму, яка є фактично військовою базою, мені здається, ми мали не туризм розвивати, а оборону укріплювати, розумієте? Зараз дуже багато дискусій на цю тему. Чи могли ми щось по-іншому зробити? Чи могли ми більш якісно підготуватись? Мені здається, що є місце зраді на місцевому регіональному рівні. Є помилки, які були зроблені не за день і не за два дні до початку повномасштабного вторгнення. І мені здається, що ці факти мають бути розслідувані, бо загинуло дуже багато людей, які захищали. Ми не можемо говорити, що Херсон не захищали. ЗСУ захищали тими силами, які були. Тими силами, які були нерівномірними в порівнянні з тою ордою, яка заходила з боку Криму. Наразі є така інформація, що 20 травня жителі Херсону вийшли на мирний протест. Звичайно, їх розігнали, але це теж дуже дивує, так позитивно, що все-таки люди, незважаючи на те, що вони в такому стані, сьогодні вони виходять на такі протести. Хай їх там буде, можливо, не дуже багато. Хай їх буде навіть 15 чоловік чи 10. Але це вже є протест, і ми починаємо розуміти, що так, як мислять ці люди, які вийшли, таких людей доволі багато. Але ми розуміємо, що вони, мирне населення, без зброї в руках, вони нічогісінько зробити не можуть. Чи є якийсь там партизанський опір? Можливо, є якісь речі, про які ми не знаємо, а вони там діють сьогодні? Я хочу вам сказати, що, по-перше, перші мітинги відбулись ще 5-6 березня, і вони тривали майже до кінця березня, поки не почали Росгвардія і ФСБ, навіть не військові, Росгвардії ФСБ, коли вони зайшли у середині березня у місто, поки вони не почали застосовувати світлошумові гранати, сльозогінний газ, і фактично стріляти кулями в людей. Після того це стало просто небезпечно. Вони почали хапати просто випадкових людей, які в цей момент йшли по сусідній вулиці. Вони почали фотографувати з приміщення обласної адміністрації людей, які були там, і потім їх розшукувати. І людей, тих, яких забрали з вулиці, досі їх не можуть звільнити. Тому ми намагалися показати всьому світові, всій Україні, ми намагалися там підтримати один одного і показати, що Херсон – це Україна, і показати напрямок, куди йти треба окупантам і військовим, які прийшли, яких не чекали, ніхто не запрошував їх туди. Але з кожним днем, коли військових і ФСБ і Росгвардії ставало в Херсоні більше, ці мітинги перетворювались на флешмоби. Знаєте, більш короткі, малочисельні, бо це небезпечно було. Зараз в Херсоні теж є опір, але він прихований. І це виглядає, він, як проявляється, в розклеєних листівках. Окупант, ми знаємо ваші маршрути чергування. Бережіться. Розумієте, люди друкують просто кольоровими, психологічно, наприклад, робляться на стовбах освітлення тризуби наші, малюється прапор, вивішується прапор України на
знищені будівлі залізничного вокзалу. Люди таким чином вночі намагаються підтримувати український дух у місті, показувати, що це Україна. І це теж можна відносити до партизанського руху. Він є. І наші хлопці і дівчата працюють і допомагають нашим хлопцям з ЗСУ і намагаються робити свою справу. При тому їх завдання залишитися неушкодженими і живими. Тому ми не дуже детально розповідаємо про те, яким саме є партизанський рух, але бути впевнені в тому, що він є. Наразі я розумію, що є певний зв'язок. Наскільки нам відомо, телебачення там відрізане. Я не знаю, можливо, там транслюють вже російське телебачення, але українського там немає, зрозуміло. Каже, що вода і світло ще є, а газу теж немає. Ні, газ є, газ є. Ми не можемо, знаєте, ми не можемо порівнювати ситуацію громади, області і міста Херсон. Угу. Тобто ситуація в селах набагато гірше, ніж в Херсоні. Вона там просто є катастрофічна. Деякі села продовжують жити без світла, без води, без газу третій місяць, бо їм як пошкодили це на початку війни, так і ніхто не може починити це і владнати. Або це чиниться, а потім під обстрілами це знову пошкоджується. Наприклад, село Станіслав або Широка Балка, це там, де поряд Олександрівка, де були бої дуже жорсткі, і там, де загинули хлопці наші теж. Тому Херсон в цьому випадку є виключенням. Росгвардія, ФСБ і військові всіми силами намагаються утримувати картинку благополучного міста, яке знаходиться під охороною, під опікою, в кавичках, в лапках Російської Федерації. Тому їм невигідно показувати якісь такі, знаєте, жахи і пошкодження, і руйнування. Тому і місто для них зараз працює, бо вони там ночують, вони там розміщують свої казарми, фактично захоплюючи дитячі будинки, захоплюючи, наприклад, гуртожитки училищ. Вони живуть, їм не вигідно робити розруху в місті, в якому вони, як на курорті, себе відчувають. Я так розумію, що той опір, який там чиниться, він, можливо, був би більш агресивніший і більш дієвіший, якщо б у тих людей, партизанами називаємо їх, була би зброя, напевно, належна. Ну, вони шукають, да, вони постійно шукають, а якщо повернутися до інформаційної складової, можна дивитися канали. Ті люди можуть, в кого є кабельне телебачення, або є доступ до інтернету. І насправді ті, хто мають смарт-ТВ або вихід в інтернет, і хто хоче отримувати інформацію правдиву, вони дивляться. Але, звичайно, люди, які використовували, наприклад, Т2, їм це вимкнули в березні, і вони можуть дивитися виключно російські канали. З 30 травня в Херсоні знову немає мобільного зв'язку, знову є заблокованими всі провайдери інтернету. Зараз є ті провайдери, які працюють через російські мережі, і це означає, що цей контент контролюється Російською Федерацією. Вчора в Херсоні почали продавати сім-карти російських операторів. І утворилися черги, бо люди в паніці, але ці черги штучно створювались, бо вони ставили своїх завезених акторів в ці черги, щоб показати. Ну, психологічна пропаганда працює дуже сильно. Пані, знаєте, я читала про одну жінку, теж вона десь з Херсонщини, вона не з Херсона. І вона теж розповідає про те, коли вороги зайшли до них в село і по-доброму з ними поспілкувалися, а там залишилися одні люди похилого віку, жінки і діти, ніхто супротив їм не міг там чинити. І через деякий час вони їм привезли продукти. І ця жінка каже, я не пішла брати, але люди одинокі пішли брати. Ми їх не можемо за це засуджувати. Не можемо. Сьогодні завдання тих людей, які там опинилися, вижити. Розумієте, і не їхня провина, що сьогодні нема кому їх там захистити. Тому що розуміємо, що люди похилого віку, які мають багато різних хронічних захворювань, і мами з дітьми, вони ж неспроможні. І такого натовпу. Це питання на собі витягує волонтерський рух. Ви теж розумієте, наскільки мені відомо, окупанти, вони в першу чергу переслідують громадських активістів, політиків, людей в погонах. І я так розумію, що в першу чергу, хто виїжджав з Херсонщини, це, напевно, люди, які мають відношення до цих сфер. То хто там сьогодні залишився? І так само і за волонтерами вони теж стежать. Хто ж сьогодні там залишився? Залишились ті, в кого є такі, знаєте, якоря, да, певні. Це родина, це батьки, це, можливо, хтось з членів сім'ї, хто не може бути транспортований, хто хворий. Люди з інвалідністю, яких теж вивозили, намагалися, але це має спеціально бути транспортний засіб, щоб можна було безпечно виїхати.
залишаються вагітні, тому що вони не можуть виїхати, вони народжують в Херсоні. Залишаються волонтери, які свідомо залишаються, бо хтось має тримати цей периметр в Херсоні і український прапор. Умовний, але тримати. І я можу сказати, що я дуже поважаю бізнес, захоплююсь тим, як вони в умовах, коли їх діяльність була припинена, вони, маючи активну позицію, швидко організувалися волонтерські групи, почали шукати гроші. Ці гроші почали люди пересилати. І вони почали закупати і робити продуктові набори, розвозити. Я знаю, фотографи молоді почали варити борщі, шукати посуд одноразовий такий, да, щоб можна було запакувати, і почали розвозити пенсіонерам на велосипедах. На базі одного кафе утворився Доброштаб, навіть так і називається, де зараз це більше склад, ніж кафе, де дівчата приймають замовлення і дають дитячі харчування, памперси, продуктові набори. Є кухарі ресторанів, які об'єдналися в волонтерську кухню і готують обіди щодня до 500 порцій обіду, якими вони кормлять евакуйованих, наприклад, людей з сел, які зараз є в Херсоні і проживають компактно, люди, яких евакуювали з сел, які були знищені поряд з Херсоном. Тому якби не волонтери, ну, місто би не вижило, місто тримається зараз. І насправді окупантам невигідно чіпати волонтерів, бо волонтери закривають це питання соціальної напруги, бо насправді вони мали би нести відповідальність за забезпечення їжею і медикаментами. Але ж ми знаємо, що це ж цинічні нелюді, яким байдуже насправді. Але вони знають, що волонтери, поки є і працюють, вони частково задовольняють потреби людей. Єдине, що такі волонтери мають відкрито не говорити про свою позицію. Якщо волонтери активно говорять про проукраїнську позицію, то до них приходять з обшуками, забирають телефони, ноутбуки, гроші і кажуть, не пиши більше, що Херсон – це Україна. І хлопець пише, мені заборонили так говорити, але Херсон – це мій дім. І він продовжує волонтерську діяльність, розумієте? Тому тримають в психологічному такому пресінгу. Ну, це ми називали всі 2 місяці, які я там прожила в окупації, ми це називали і продовжуємо називати тихий терор. Бо нас та ілюзія, що в Херсоні не лунають постріли, немає бойових дій. І що народ начебто скорився. І начебто, да. Це... Кожен знаєте, день вони ризикують. Це не може знецінювати ту напругу і небезпеку, відчуття тотальної небезпеки, що ти не можеш навіть собі сказати або комусь, ніхто не гарантує, що ти вийдеш з дому і ти в нього повернешся цілим і неушкодженим. Ніхто, в принципі, тебе не може захистити, якщо до тебе увірветься навіть вор. Розумієте? Я не кажу про військових. Нема поліції, нема в місті тих, хто би міг захистити, нема судів. А наразі медицина працює, там лікарні якісь працюють? Звичайно. Так? Багато медиків виїхало, але я особисто знаю тих, хто залишається і забирає поранених. От та Чорнобаївка, яка всім відома, останній раз там просто потрапив снаряд в будинок, і там, ну, просто фактично майже вся родина постраждала, загинули, і там залишилося без рук, без ніг, і людей забирали в лікарні і лікують. Інше питання, що лікарі теж працюють під тиском, бо військові забирають під свої потреби лікарні, забирають як відділення, вони дитячу лікарню забрали під я свої потреби. Я так розумію, потреби, що вони примушують наших медиків лікувати своїх воєнних поранених з автоматом. Військових. І що лікар може зробити? І він, звичайно, лікує всіх. І так відбувається по всіх містах, які є в Херсонській області. Це не лише в Херсоні, на жаль. Але медики залишаються і працюють. Я розумію, що сьогодні дуже багато херсонців, у них іде такий внутрішній супротив. Робити мені це чи не робити? Не робити я не можу, бо мені треба жити. А робити це для ворога мені якось не дозволяє совість. І взагалі це не моє. Але напевно, в цій ситуації ці докори, напевно, треба відкинути. Відкидувати. Ми кажемо, ми розумієте, зараз найбільший страх людей навіть не бути там вбитим, да, бути забраним в полон. Люди просять, от мене особисто, кажуть, Оксана, будь ласка, ми тебе дуже просимо, говори, що ми тут не зрадники. Розумієте, всі бояться отримати це пожиттєве клеймо колаборанта і зрадника лише тому, що люди залишилися у місті. І це буде несправедливо абсолютно, якщо така тінь ляже на всіх, хто залишився у місті. Бо вони тримають зараз той період. Якщо всі вийдуть, то залишиться просто, знаєте, зовсім таке населення, яке можна буде керувати, які лояльні, які немічні, які можна примусити робити будь-що. І ми говоримо всім зараз, будь ласка, виживайте, бережіть себе і робіть все, щоб просто вижити. Бо
З іншим ми розберемось. Якщо ви тільки не допомагаєте окупантам встановлювати цей режим, те, що здійснили в деяких громадах окремі депутати і голови, бо такі випадки теж були, да? Але якщо це вчителі, медики, ну як? Вони виконують свій професійний обов'язок, і якщо в них забирають родичів і під примусом примушують щось зробити, ну, мені здається, що в такому випадку можна героїчно померти, а можна зробити те, що ти мусиш за своїм обов'язком, як лікарі, як я на прикладі лікарів, бо це найбільше така, знаєте, зараз професія, яка, мені здається, внутрішнє оце питання. Освітяни, які не можуть зрадити своїх учнів і піти на співпрацю, і лікарі, які мають виконувати свій професійний обов'язок і долг, але вони теж розуміють, що вони тим самим допомагають ворогу. Але насправді завдання вижити. Ну, я розумію, що тепер на вас теж покладається дуже велика відповідальність, завдання, всю цю інформацію, яку ви отримуєте щодня з Херсону, донести її і європейцям. Так, ми працюємо на інформаційних фронтах, ми використовуємо всі майданчики, де ми можемо бути почутими. Я дуже вдячна за запрошення і можливість говорити про Херсон. Наше завдання – зробити так, щоб ані в Україні Херсон не зникав з порядку денного, ані на міжнародній арені, я не знаю, як це назвати, на міжнародному рівні. Бо насправді немає зведеної такої інформації точної, аналітичної, правдивої. І враховуючи динамічну ситуацію і зміни, що відбуваються щотижня, ми маємо фіксувати і передавати. Так, і тому ми працюємо зараз на міжнародному рівні також за допомогою наших партнерів, хто працює на цьому рівні. Ми що ви чекаєте від цього? Я чекаю, що правдиві факти про Херсон, про те, що відбувається в Херсоні, буде додатковим аргументом не робити помилкових рішень. Наприклад, не призупиняти допомогу постачання зброї в Україні. Європейці, спільнота в Америці мають розуміти, що для того, щоб люди залишилися живими, ми маємо перемогти. Наші хлопці мають деокупувати всі окуповані території. Для того, щоб їх деокупувати, вони мають мати необхідну важку зброю, яка дозволить робити контрнаступ і дозволить визволити і отримати перемогу. Тому вони мають розуміти прямий зв'язок між тими трагедіями, що відбуваються щодня в Україні, і тим, наскільки ми потребуємо цієї підтримки не просто словами, а зброєю, підтримкою, політичною підтримкою в тому числі. Західна Україна далеко від Херсону, але ми завжди були тісні і близькі стосунки мали. Я вже не кажу про те, що у багатьох людей там є родини, рідні. Ми кожного року їздили туди відпочивати в ці степи. Ми завжди чекали, коли приходив осінній період, і звідти нам везли і помідори, і кавуни. Ми розуміємо, що в цьому році цього ми ніколи не побачимо. Але це не важливо. Важливо, щоб ця територія залишалася нашою, українською. Ми теж цього дуже прагнемо. Я одне можу сказати, що я думаю, що дуже багато українців сьогодні зі всієї України з серцем, душею вони з херсонцями. І ніхто, напевно, не насмілиться їх засуджувати за те, що сьогодні вони залишились на тій території, там живуть, і що можуть, те роблять. Можності нам всім, терпіння, ну і, звичайно, віри в те, що ми переможемо. Так, віри в ЗСУ і віримо в перемогу. Велике спасибі, що ви до нас сьогодні прийшли. Наш ефір на цьому завершено. Щиро дякую всім, хто був з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, а ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.